У літаку, який супроводжував президента Бразилії на саміт G20, знайшли 39 кілограмів кокаїну. Наркотики виявили, коли військове судно здійснило транзитну посадку в Севільї. На місці заарештували 38-річного сержанта Мануеля Родрігеса. Президент Болсонару летів іншим лайнером і приземлився в Лісабоні. Віце-президент Бразилії заявив, що затриманий професійний наркокур'єр. Загалом сержант Родрігес супроводжував трьох бразильських президентів у 29 міжнародних поїздках.